Всім привіт! Мене звати Світлана. І я отримала посилочку від магазину Мило Опт. І зараз ми з вами її розпакуємо. Посилочка прийшла в такій ось гарній коробочці. Вони завжди її гарно запаковують. Тут зверху у нас накладна, який повністю зазначений список, все, що я замовила, та кількість. Згідно цьому списку накладної ми можемо перевірити наявність товару в нашій упаковці. Значить так. Це у нас касторове масло. Я його буду використовувати в крем варіння, а також в мило варіння. Воно досить приємне на дотик, а також дуже корисне масло. Далі в нас гліколевий екстракт зеленого чаю. Я його також буду використовувати в кремоваріння. Також хочу зробити патчі під очі від кругів під очима. Така ось невеличка баночка, 25 мл, гарно закрита. Дуже зручна, до речі, у використанні. Наступний у нас компонент – це екстракт, концентрат огірка. Його можна використовувати для відбілення шкіри обличчя. Також я думаю, що це буде або крем, або якась олійка, можливо, для обличчя. Ну, щось буде цікаве. Наступний у нас екстракт, концентрат петрушки. Також такий маленький баночці, 5 мл. В кремі він дуже знадобиться. Що у нас далі? Далі у нас масло ромашки. Також воно буде використовуватися в миловарінні та в кремоварінні. 50 мл. От така от чудова баночка. Далі, що у нас тут? Крема запаковані. Пакетик, такі от класні косметичні баночки. Їх можна використовувати як для крему для тіла. Ємністю вони 200 мл, здається. Так, 200 мл. Можна зробити крем для всього тіла, він сюди дуже гарно поміститься. Так от вона закривається дуже щільно. Можна для якихось сипучих продуктів туди насипати компоненти. Глини, наприклад, чи ще щось. Так, рукою незручно. У нас одна. І ось ще одна баночка. Такі ось дві чудові баночки, вони мені стануть у нагоді. Далі, що у нас тут запаковано? Так, зараз відкриємо. Окремому пакетику. Щось запаковано нам цікаво. Так, це у нас такі малесенькі пластикові шпательочки. Вони будуть використовуватися в кремоварінні для нанесення крему. Так, як крем буде з натуральних компонентів, срок придатності в нього не дуже великий, хоч і з консервантом, але краще все-таки наносити крем от такими от гарними шпательочками косметичними. І взагалі для перемішування якихось продуктів гарний такий пластик. Вони дуже цупкі. Тому обов'язково знадобляться.
Далі в такому пакетику, зіп-пакетику, дуже щільний, дуже гарно запакований в нас емульгатор Polavax. Я його використовую для кремів. Дуже гарний емульгатор, я думаю, мені як новачку в кремоварінні він дуже допомагає. Ніколи не було ніяких проблем, не розслоювався крем, завжди виходить щільним. І таким приємним на дотик, дуже класний. Так, дивимося термін придатності до 2018 року. Ну, я його використаю раніше, звичайно. Країна виробник Англія. Дуже гарний, якісний продукт. Так, ці пакетики ми вкладемо. Що ми тут далі? Далі в окремому пакетику. Ще так дуже-дуже щільно замотано. Тут у нас мають бути ефірні масла. Зараз я спробую їх відкрити. Дуже важко. Ні, рукою нічого. Думаю, мені вийде. Гарно запакували, щоб нічого не розлилося, щоб нічого не побилося, чи між ними ще якісь пакетики. Думаю, ніхто не буде проти, якщо його просто розірве. Звичайно, це вийшло. Так. Дістаємо. Ці пакети ще не розбиваються. Так. Ох, ні, є. Перший дістався. Значить, це у нас ефірне масло жасміну. Дуже так мені хотілося цей аромат. Подобається мені. Ємністю 5 мл. Така малесенька баночка. Всередині там капельничка. Дуже щільно закрита. Надіюсь, пахне добре, тому що це мій улюблений запах. Я дуже люблю жасмин. Так. Да, така ось гарненька маленька баночка. Далі у нас. Ще одна баночка. Знайшла. Скільки пакетів. Так. Значить, це в нас ефірне масло ванілі. Також ємністю 5 мл. Я надіюсь, що це буде дуже цікавий аромат. Також мені дуже давно хотілося його купити. Така ось гарненька маленька, малесенька баночка. Також вона всередині буде з крапельничкою. Можна відміряти зручно ефірні масла. Далі. Далі в нас пакетику заховалася люфа. Люфа така доволі велика. Я думала, що вона буде менша, але нічого страшного. Гарна люфа, дуже такий великий кусок, круто, я дуже довольна буде, у нас милка з люфою, дуже корисне, вже з мочалкою. Да. Така ось класна штучка. І самий великий пакуночок, саме так щільно запакований. Це у нас тут має бути скляний стаканчик мірний, термостійкий. Мені він в кремоварінні дуже знадобиться, так як постійно потрібно нагрівати водяну фазу, масляну фазу,
процесор потім зручно змішувати і, звичайно, що краще це робити в термостійкому посуді, щоб уникнути якихось непотрібних ефектів, там, не знаю. Пластик може розплавитися, може деформуватися, це не є добре. Тому я вважаю, що в кожного крановара має бути декілька, напевно, цих термостійких стаканчиків. Зараз я його таки відкрию. Це, звісно, молодці, вони дуже щільно замотали, бо стекло ж все-таки це простий матеріал. Це наш стаканчик. Дуже щільно замотаний. Дивіться, який об'єм плітки. Значить так, це стаканчик термостійкий на 250 мл. Називається він Лаборант. Такий ось гарний стакан. З такою зручною вороночкою. Буде зручно переливати. Це повністю все добре. Ось це і все моє замовлення. Зроблене на сайті інтернет-магазину MovaOut. Дякую за швидку доставку, за великий вибір, який є на цьому сайті. Будемо замовляти ще обов'язково. Все дуже подобається. Дякую вам за увагу. До побачення.